Вітаю вас на каналі Спецтехніка та пропоную коротенький огляд сирени світлозвукової Duet S09S230. Сирена може використовуватися як у системах пожежної сигналізації завдяки відповідності DSTU і N54-3, так і просто як охоронна сирена чи сирена оповіщення про наявність мережі 220. Габаритні розміри 67 на 55 мм, ступінь захисту IP53C. Для того, щоб змонтувати сирену, потрібно зняти нижню кришку. Ми тут затискаємо і відкривається. Бачимо клемну колодку. Дві клеми використовуються для підключення мережі 220 і дві вільні незадіяні. У робочому стані сирена виглядає ось так. Досить гучно знаходитися у одній кімнаті з цією сиреною дуже некомфортно. Дякуємо за перегляд.